Hello, everyone. My name is Anastasia Manuliak. Я голова мистецьких наук, і ми будемо співорганізатор з ArtsLink. Я дуже рада, що можу розпочати з вами сьогоднішній захід, особливо тепер, коли українська спадщина та культура увесь час в небезпеці через обстріли, через бомбардування Росії. І українське мистецтво, воно набирає особливо значення і з початку повномасштабної війни, Росії, то дуже багато митців, багато культурних діячів мусили змінити свої види діяльності і стати волонтерами, стати військовими, і так насправді ми боремося за те, щоб ми могли говорити загалом, і також змінили на поле битви в мистецтві. Ми хочемо, щоб наш голос був почутий, і ми також співпрацюємо з Міністерством закордонних справ, хочемо підтримувати і показувати всі ті процеси, які ми робимо. І отже, ми запросили до нас також інших діячів, з якими ми зможемо створювати зв'язки в нашій спільноті українців. І мені дуже приємно, що я бачу тут дуже багато знайомих облич, і дуже рада, що ми тут зустрілися, щоб ми могли обмінюватися досвідом і нашими ідеями. Я хотіла би подякувати ArtsLink за ініціативу, за те, що ви заініціювали це і підтримуєте нас, і розумієте, наскільки важливо тепер підтримувати українське мистецтво, українську культуру. Також дякуємо Уяздовському замку за гостинність, за підтримку. Також підтримку для Інституту Гьоте, за те, що ви вірите і розумієте, що такий захід є дуже важливим. І особливо також всій команді кураторів, які нас надихали, які нас надихають, і які доклали дуже багато зусиль до цього заходу. І тепер хочу представити всіх, хто працював: Анна Годай, Юлія Костарєва, Юрій Крючак, Марія Волчонок. І тепер хочу передати вам слово. І хотіла також подякувати всім вам, всім митцям, всім культурним професіоналам за те, що ви сьогодні перебуваєте тут. І також дякую всім, хто захищає українську культуру та мистецтво на міжнародному рівні, та також бореться за Україну та за те, що ми робимо. Дякую вам, слово. Добрий день всім. Good morning. I would like to thank to all of you who are present here, and it's very great happiness to see such a big team of people here and to host such a big group of people here during such difficult times. And we have called this conference Greener Grass, and it's a question with a question mark, because basically we don't know where the grass is greener and what it means the grass is greener, and should we define where the grass is greener. Therefore, we would like to use this occasion, and for these 3 days we would like to talk and to discuss what is going on, what we can do, in what direction we can move on. And I would like to thank to everyone who is present here, and I would like to thank the armed forces of Ukraine, because due to them we are able to have such meetings. So I will give floor to my colleagues. Good afternoon. My name is Anna. I'm very glad to see all of you. I'm very glad to be here. And I would like to thank to give a big thank you to the team of curators, because it was a big pleasure to work with all of you. It was very comfortable to work with you.
and we have discussed quite a lot of meaningful definitions. We have been discussing connections and society aspects and community aspects, and I think that we feel культурних діячів і діячок, які зараз спинилися в різних місцях світу, ми можемо дійсно думати про те, що ми взаємопов'язані, ми можемо думати про те, як ми можемо створювати спільну реальність, продовжувати її з минулих часів, творити зараз і думати про майбутнє. І, як каже Юрій, бути тим таким більшим інтелектуальним тілом, яке може, власне, знаходитись в цій спільній реальності разом зі нами. Дякую всім і побачимося ще протягом 3 дні. Thanks a lot to everyone, and we will have more occasions to talk during these 3 days. I would also like to thank будуть брати участь у панелях, тому що вони змогли все ж таки долучитися і бажаю нам всім плідної роботи. Let me pass the floor to Simon Dahl from Arts Link. Я передам слово Саймону Дальфу із Arts Link. Thank you, everyone. So good morning. I'd like Доброе утро. Спасибо всем. Я хотела бы поприветствовать здесь вас всех во время этой встречи. Сейчас я изустричу зеленейшая трава, и я дуже рада и дуже вдячна за то, что вы приехали сюда. Я знаю, что для багатьох з вас поїздка була дуже складною, але я дякую всім вам за те, що ви знайшли час сюди приїхати. Я також хочу подякувати кураторам, які щойно були тут на сцені, які зробили неймовірну роботу, оскільки вони зайнялися такими питаннями, які дійсно треба винести на світло. І також дуже добре, що вони почали думати про те, яким чином нам треба вже тепер працювати і думати про майбутнє України після завершення війни в культурному контексті. Також я хотів би сказати, що ми тут в дуже тяжких обставинах. Ми, коли запропонували цю ідею, що ми всі зустрінемося разом, це було у червні, тоді ми сподівалися, і це було тоді, а тепер це 9 місяців після початку війни, і ми думали, що вже тоді мав вже початися процес відбудови України, і ми ці культурні діячі мали бути також частиною цього процесу, але ми тепер надалі дуже далеко від цього, надалі, і ми розуміємо, що для нас дуже нелегко, тому що ми всі в різних країнах, дуже багато митців розділені один з одним, працюють з різних місць, але думаю, що один з таких великих викликів для цієї зустрічі було те, що треба зрозуміти, як мистецтво може бути такою невід'ємною частиною відбудови та зцілення української спільноти, як це може стати каталізатором для діалогу, для відповіді для української спільноти, коли є такі складні потреби. І для нас ми дійсно щиро віримо, що мистецтво дає надію, що це спрощує діалог, полегшує співпрацю, відкриває розум та допомагає людям розуміти один одного. І це набагато більше, ніж це якісь перформанси, що це якісь музеї. Це, звісно, що інфраструктурні проєкти, вони почнуть розвиватися, але я хочу, щоб було щось набагато більше, і що, мені здається, щось, що має бути в результаті цієї зустрічі. Дуже важливо, щоб ми починали створювати інфраструктуру для того, щоб митці могли працювати в середовищі, щоб дійсно щоб митці одержували
підтримку. Нам треба потрібна нова модель. Нам потрібне нове зрозуміння громадянського життя в Україні. І також нам треба показати, як це виглядає для Європи і для всього світу. Дуже дякую вам, що ви сюди приїхали. Я дуже очікую того, що ми будемо тут обговорювати протягом найближчих днів. І, будь ласка, беріть активну участь у розмовах. Ми створили спеціально дуже довгу перерву, не для того, щоб ви дійсно дуже багато з'їли, але щоб ви передусім мали час поспілкуватися. Отже, обід о 1:00 PM. Перейдіть, будь ласка, до замку. У нас є там така зала, де можна буде пообідати, але передусім завжди це буде така нагода для розмов. І увечері також пізніше буде спільна вечеря там. Дуже дякуємо і бажаємо вам плідної роботи.